Просимо позов. Визнати недійсними результати закупівлі. Раз. Визнати недійсними результати переговорної процедури. Два. Визнати недійсними укладений між комунальним і комерційним підприємством договір. Три. І визнати недійсним укладеним додатковий договір. Чотири. В цьому переліку немає питання а. про повернення коштів і б. про визнання актів виконаних робіт недійсними. До чого призведе задоволення нашого позову в разі, якщо суд прийме таке рішення? Підприємство КВА не зможе з тендерним комітетом укладати подальші безтендерні процедури в рамках переговорної процедури в рамках 50%. Оскільки на сьогоднішній день вся ситуація, яка склалася з цим тендером, надає можливість укласти наступний договір, додатковий договір 50% від 4 мільйонів, які складатимуть 2 мільйони. В подальшому це підприємство з тендерним комітетом може укласти безтендерний договір вартістю 50% від 2 мільйонів мільйон. І так далі. 500 тисяч, 250, 125. В разі, підкреслюю, задоволення цього позову, всі подальші роботи повинні будуть проходити тендерну процедуру, на якій повинно вигравати те підприємство, яке не дасть найменшу ціну.